Деревня началася. Ми даже не это самое. Воно десь началося так. Перестрілки, ми нічого не могли понять. А потім, як почали гепать, і оце куди попадуть? Скільки тут ям, скільки розрушених хат, десь ну, не повністю. А в мене повністю. У мене з моя саме як лучше б мене вбило було, щоб я це не мучилася. Як оце жить без на старості літ? Знаєте, вже ж таке не те саме не хочу. І нікуди не дітись.